Сьогодні Первомайський міськрайонний суд допитав трьох останніх свідків з боку обвинувачення по справі зґвалтування та замаху на вбивство Ірини Крашкової. Все минало знову за зачиненими дверима. Один зі свідків – міліціонер. Він повідомив, о пів на другу ночі, це приблизно час скоєння злочину, бачив потерпілу без жодних ознак зґвалтування та побиття. Близько десь півтора ночі. Вона йшла, проходила повз мене, я стояв, розмовляв по мобільному телефону. Вона пройшла повз мене, поздоровалась. Вона мене добре знає, я її теж знаю. Зі сторони дискотеки йшла в сторону вулиці Калініна по Маяковського. Покази цього свідка, зазначив захисник Дрижака, підтверджують алібі його підзахисного. Один із свідків бачив через 10 хвилин Дрижака спящим. Хтось говорить, що Дрижак точно там не мог бути. Ірина Крашкова запевнила, свідок говорить неправду. З дискотеки вона пішла після другої ночі. Саме тоді, згадала жінка, востаннє дивилася на годинник. І пояснила, чому раніше говорила журналістам, що усе сталося приблизно о 12-й ночі. Мовляв, через травми загубилася у часі. Просто на той час в мене от така голова, ви розумієте, все перемішалося. Я просто постійно лежу і я згадую от якісь малейші деталі, які просто допоможуть слідству. Я після двох вирушила додому, отак десь о другій вирушила, і потім вже дивитись на годинник я вже не могла. Захисники Крашкової вводять в оману журналістів, користуючись закритістю процесу, заявив адвокат Дрижака. Мовляв, експерти та лікар-гінеколог у суді не підтвердили факт зґвалтування потерпілої, а спростували його. Експерт встановив, що ніяких тілесних повреждень на Крашковій, которые касаются изнасилования, им не обнаружено. И об этом сказал хирург, который зашивал Крашкову, первоначально ее осматривал. То есть заявление моих коллег, заявление стороны обвинения носит явно лживый характер. Если они не согласны, они имеют полное право подать ко мне исковое заявление о защите чести и достоинства. Представник потерпілої зазначив, до суду вони не підуть. А от адвокату Дрижака порадив краще читати матеріали справи. Я тоді пораджу цьому адвокату Клименко, моєму колезі, як він говорить, варто почитати матеріали справи, де чітко зазначається у всіх експертизах і в допитах самого лікаря-гінеколога діагноз, встановлений під час першого огляду, де зазначено наявність травм зовнішніх і внутрішніх статевих органів. Журналісти сьогодні вже втретє звернулися до колегії суддів з клопотанням зробити процес відкритим для представників ЗМІ. Вот уже пишем третье ходатайство суду о том, чтобы нас пустили в заседание. Мы знаем о том, что там допрашиваются свидетели, которые, в принципе, не имеют никакого отношения к интимным подробностям дела. Но мы считаем как бы необоснованным запрет суда не пускать нас в зал. Про те, що епізод зі зґвалтуванням вже фактично розглянутий, підтвердив журналістам і представник Крашкової. Фактично вже питання інтимного порядку завершилося, воно вже не розкрито, зачитувалося. Тому я не бачу тут ніяких перешкод для того, щоб засоби масової інформації почули те, що будуть говорити свідки. Але суд знову відмовив відкрити процес, мовляв, про зґвалтування на ньому ще йдеться. Наступне засідання відбудеться у четвер, допитуватимуть свідків з боку захисту. Загалом їх 17 чоловік.